Вітаю вас, друзі! В ефірі програма «Sport Ukrainian International». Як бачите, цей випуск ми розпочинаємо не в звичній студійній атмосфері, а тут, на Кропивницькому стадіоні «Діамант», де завершується бейсбольний сезон в Україні. Тут відбуваються фінальні протистояння за Кубок України. Минулої суботи в третьому матчі фінальної серії Кубку України з бейсболу зустрічалися володарі золотих та срібних нагород цьогорічного чемпіонату України – Кропивницький біотехкомп ЦНТУ та Київська Атма. Останнього разу фінальне кубкове протиборство між киянами і тоді ще кіровоградцями проходило саме на цьому стадіоні в 2005 році. І тоді саме кияни стали володарями почесного трофею. Але цього разу бейсболістам зі столиці України, попри те, що вони підсилилися кубинськими легіонерами, повторити той успіх було надзвичайно складно. Фінальна кубкова серія розпочалася на бейсбольному комплексі «Чайка» в місті Богуслав. І там, попри дві по рахунку впевнені перемоги 14-0 та 11-0, гості дотискали суперників лише в кінці цих поєдинків, коли кубинські пітчери втомлювалися та й захист киян припускався багатьох помилок. Тож, підопічні Юрія Бойка повели в серії до трьох перемог з рахунком 2-0. Я так підслухав, наче ви налаштовувалися взагалі на три гри тут, у Кропивницькому, так? Це правда. Ми були готові грати три гри. Тобто наше завдання було виграти не сьогоднішню гру, а виграти кубок. І ми з цим завданням, ну, був план на ігри, і, в принципі, ми його реалізували в першій грі. Але ми були готові до продовження цієї серії. Суперники вас здивували? Ні. Суперники були підсилені кубинськими легіонерами, це дуже хороші гравці. Плюс саме те, що ці гравці знаходяться в команді, воно мотивує і удвоює сили місцевих гравців, киян. Тому ми були готові. У нас ігри, які ми грали в Богуславі, вони були такі ж самі. Рахунок ми в восьмому, в так же само, в восьмому, в сьому інгу ми ламали рахунок, коли міняли кубинських пітчерів. Тому, а так, ігри були 3-0, там, 5-0 в началі. При тому, що ми знали, що на нашому полі кількість помилок киян буде менша, чим вона була в Богуславі. Тобто вони там погано зіграли в захисті, в першу чергу. А ми знали, що нам буде в атаці важко. Третій матч за присутності великої кількості вболівальників на Кропивницькому стадіоні «Діамант» вийшов чи не найголовнішою прикрасою цього сезону. Кияни були налаштовані рішуче, а їх стартовий пітчер Еріель Каріло не дозволив нашим хлопцям нічого відбити в атаці. Натомість гості скористалися помилкою господарів захисті в третьому інінгу і здобули таке важливе перше очко. Рахунок став 0-1. Надалі суперники діяли майже бездоганно в захисті і здавалося, що мінімальна перевага киян збережеться до завершення зустрічі. Але на початку восьмого періоду наставники киян вирішили зробити заміну на горці і випустити замість Еріеля Каріло іншого кубинського легіонера Давіда Мену, який є чи не найкращим пітчером своєї команди. Але в Давіда гра відверто не пішла, і кропивничани відчули невпевненість одного з лідерів суперників. Чи не кожен кидок мене наші хлопці завершували своїми відбиваннями або просто тактично перегравали киян? У підсумку в восьмому інінгу хлопці Юрія Бойка здобули відразу 4 очки і забезпечили собі солідний відрив перед останнім захистом. Відзахищалися кропивничани вже на куражі. Виграли цей матч із рахунком 4-1 та фінальну серію 3-0. Це вже 24-й Кубок України, який виграла наша головна команда в своїй історії. А золотий дубль кропивничани зробили у 9-те поспіль.
Та ця перемога, на думку головного тренера команди «Біотехком» ЦНТУ Юрія Бойка, була чи не найважчою за останні роки. Цей сезон був дуже важкий, як і минулорічний, тому що оці ковідні оці правила, ну, було дуже важко тренуватися. А кубок для мене був, мабуть, самим важким. Це справа в тім, що гравці працюють, і світовий день ми майже не тренувалися, тому що світовий день не дозволяв їм покидати свої основні роботи і приходити на тренування. О 5 годині вже було майже темно, тільки роботи закінчились, то ми зрівнялися. Ми були сильні тим, що у нас тренувальний процес досить потужний, я вважаю, був. А оці останні роки це вже проблемним виявилося. І взагалі, вважаю, можливо, це не зараз потрібно радіти, але я думаю, що той рівень якби організації першої команди, ну, тренувального процесу, відношення, там, воно показала ця гра, що нам буде дуже важко в майбутньому, якщо ми не змінимо відношення до цього. Тобто всіх структур. Тобто дякуємо, звичайно, всім вболівальникам, всім керівникам бюджетних організацій, не буду їх перераховувати зараз. Тобто вони роблять все можливе, але зберегти команду рівня 3-5 років назад з цими зусиллями нам буде неможливо. Я б не дуже розстроївся, якби ми програли цей кубок. Ну, розстроївся б, звичайно, але якби це дало поштовх і стимул для зміни відношення, ну, до команди. Тому що, ну, по великому спокій рахунку… Кого? Я тільки можу висловити щиру вдячність. Я ж сказав, всім організаціям, які багато організацій, які допомагають фінансуванню, в підтримці і так далі. Але цих затрат і цього недостатньо для того, щоб гравці могли постійно тренуватися. Просто в сезоні. Тобто наші гравці могли постійно, тому що вони. Бейсбол відходить на другий план, і їх неможливо в цьому звинуватити, в чомусь, що тось у них сім'ї. Тобто ми вже стикалися з цим неодноразово. Коли 23-25 років гравці – це самий такий спортивний вік гравців, а вони закінчують не тільки, мабуть, з бейсболом, а й інші види спорту, тому що утримувати команду з ігрових видів спорту, мабуть, дуже важко, і свідченням є та кількість команд, які вже або пішли в небуття, ну, у нас в Кропивницькому, ну, дуже з різних, не буду, всі це все розуміють і знають. І от зараз на цьому рівні дуже мало таких команд, і я закликаю просто, тобто нас останні роки ми сподівалися на реконструкцію стадіону. Тобто нас, я не скажу, що кормили обіцянками, але цього не було. І коли цього немає, коли немає якоїсь такої підтримки, там, ну, спонсорів, тобто немає останні роки. Тобто гравці грають на ентузіазмі в більшості, і честь і хвала їм, і тренерам, і всім остальним. Але для цього ми будемо змушені знову набирати молодих гравців, або іде будуть наші, чи в Києві, чи в Атмі, чи в якомусь іншому місці, це ж запитання не до нас. Я зрозумів вас, ви закликаєте до професіонального ставлення. Ми хочемо, щоб грати на міжнародному рівні. Тобто ми маємо тут мати ті можливості, і це не тільки фінансові, тобто це може зовсім не фінансові. Тобто головне ті можливості, які дозволять нашим гравцям систематично приймати участь в навчально-тренувальному процесі. Тобто систематично. Оці умови. Якщо вони будуть забезпечені, то в нас потенціал дуже високий. І мати
доукомплектуватися на Єврокубки, або куди гравцями, от такими кубинцями такого рівня, і ми можемо боротися за найвищі нагороди. На жаль, футбольна тематика в цьому випуску буде не така оптимістична. Прийшов час поговорити про невдачі національної збірної та українських клубів на європейській арені. І саме про причини невдалих виступів та проблем, із якими зіткнулися наші команди, та й, звісно, про українську прем'єр-лігу, ми поговорили з постійним футбольним експертом Sport.ua, заслуженим тренером України Юрієм Махно. Юрій Івановичу, я щиро вітаю вас в нашій студії. Для початку поговоримо про збірну України. Ваші враження ось зараз, ваші відчуття, наша збірна здатна все ж таки подолати цю групу? І чому не виходить у Петракова по великому рахунку? На мій взгляд, самі основні недостатки були в тому, що хуже всего, когда мы начинаем копировать чужой стиль игры. Понимаете, украинский стиль, он издавна сложился уже, еще при том злопамятном Советском Союзе. Но в футболе Киевская Динамо, Шахтер Донецк, это были команды со своим стилем и своей игрой. Понимаете, вот это пас, перепас. Испанцы так играют, итальянцы в большинстве так играют, но немцы не так играют, и англичане не так играют. Они тоже, культура паса высока у них, все. Но сказать, что они играют ради паса, нельзя. Суть заключается в футболе, я по-простому скажу, исходя из своего опыта, основное это компактность игры, чтобы линии, между линиями на поле не было разрывов. Чтобы все компактно было, один мог подстраховать другого, быть на таком расстоянии и прийти на помощь друг другу. И все зависит не от 3-4-2, а как тренер расставит, а зависит от того, какие игроки у тебя в команде есть. Если ты хочешь, чтобы флангами играли и подключались защитники вперед, надо определить, может этот человек сделать 18-20 рывков 60-метровых за игру. Если он в состоянии это сделать, можно от него требовать и ставить такую тактическую схему игры. А если этого нельзя сделать или он не в состоянии это делать, то какие игроки, какой инструмент у тебя есть для реализации? Але ж кажуть, що Петраков якраз відійшов від моделі Шевченка, перейшов на контратакувальну модель гри і повернувся начебто до того, що було. Але все ж таки йому не вистачає виконавців, йому не вистачає взаємопорозуміння з гравцями, або йому не вистачає ось цього тренерського фаху. Это заключается в том, что мы начали резко изменять, то привлекали футболистов к новому такому же стилю. Много итальянцев приехали, да, вместе с Шевченко. Они своё мнение имеют, и они начали изменять. И когда игроки были в составе те, которые способны это выполнить хоть как-то, игра получалась. И когда они были в тонусе. И в тонусе, в форме спортивной, да, оно получалось. И нам уже, мне казалось бы, что не нужно было ломать так резко это все, переделывать под другое и привлекать совершенно других, даже некоторых других игроков. Это очень... Ну, скоропостижно змінити, це не так просто. Вчора так грати, а сьогодні вже так будемо грати. Тобто ви залишаєтесь, ми з вами минулого разу про це говорили, при своїй думці, що контракт Шевченка повинно було продовжувати, і він повинен був допрацювати. В обов'язковому порядку. Якщо ні,
то первое, что нужно было, во-первых, взять тренера украинского уже. Были такие тренеры, как тот же Маркевич, как Павлов, например. Можно привлечь их, и раз уже ситуация сложилась так. Но я не о том, что Петракова нельзя, не нужно было брать. Но если уж вы берете, не давать ему звание исполняющего обязанности, а назначить откровенно тренером. Что значит исполняющие обязанности? Он начал, значит, с одной стороны, он зависит от игроков и как-то не может решать себя полностью. А с другим хотелось ему проявить что-то. И он, на мой взгляд, показалось ему, что можно от тот успех, он был очень серьезный успех, когда он с молодежкой стал чемпионом мира. Ну це навіть не молодіжна, це такий перехідний період, Від юнацького до молодіжного. До молодіжного футболу, да. Но добиться результата первого места – это сильно. И он подумал, что эти игроков можно. Там вот, я не думал, что немедленно брать сборную, привлекать и все. И кроме этого, он должен был все-таки... Булеца вы маете? Булец. Ну, в сборную сразу, ни с того ни с сего, моментально в сборную. Да, он играл там где-то хорошо, все, ну в сборную надо сыгранность, все. Это первое. Второе, тренер должен быть психологом большим. И не столько самоуверенным. Я думаю, что огромнейшая ошибка в играх, что он Малиновского, случилась ситуация с Малиновским, и тренер не смог... Не вырешил внутри... Не смог найти нужные слова. Ведь тренер, задача тренера, он говорит, ради сборной, все делаем ради сборной. Он игрокам это говорит. Для сборной все делается. Но если ты игрокам этого говоришь и требуешь от них, что самое главное это игра в сборной, и для этого надо всем жертвовать, то и ты, милый мой, должен наступить в любой ситуации на горло себе, но знать, что такими игроками нельзя разбрасываться. Зрозуміло, з цим зрозуміло. Тепер мені задають це питання, чому нам не вистачає фізичної готовності? Чому ми підсідаємо у кінці матчів? Так було з фінами, так було і з Боснією. Чому? Це взагалі завжди, ви тільки що казали про український футбол, це взагалі наше було козирною картою. Що відбувається? От це вмісто пас, перепас, пас. Нам в то время, ну 15 лет тому назад, Юрий Сергеевич, вы знаете точно, нам поперечный пас запрещался давать. Поперек поля ни в коем случае. Дай назад, дай вперед. Вперед и быстро сам проходи. Но поперек нельзя, перехват и сразу. Мы все сейчас через пас делаем. Ну я не согласен, что мы физически не готовы. Это все равно зависит от тренера. Подготовка, вот эти даже краткосрочные сборы. И маневрирование составом, и замены, своевременные замены делать, оно должно исправить все. И наш украинский футбол показывает это. Ну, возьми Александрию. Александрию, позже поговорим. Но физически разве они слабые? Возьми Полтаву. Физически разве слабые? Вот вчера играли. И я думаю сказать, что не может такого спада быть. Другое дело, что может это... Психология. Психология, втримати рахунок. Да. Втримати рахунок, але він каже, я не казав їм відходи. Так не казав, но это не нужно, казав, не казав. Нужно действовать, нужно заставлять это делать. Если что-то изменилось, то тут делать своевременные замены делать. Такие, и они должны быть не стихийно, а они подготовлены в самом начале игры, до игры еще. Уже определить. Тобто так, выход был... Кем усилить, на каких местах усилить и так далее. Не может быть. Сикан, Булеца, це на авось. На авось, понимаете? И как это можно было все-таки ехать? Ну вот мне странно это, что говорят, что устал Шапаренко. Устала, он говорит, нет у меня. А у меня нема, и при том у тебя нема Малиновского. И при этом, ну как это так может быть? И 24 человека везешь, у тебя есть состав. Да ты же должен планировать на каждое место, на всякий, у тебя план должен быть расписан от А до Я, до последней. Тут еще фактор досвіду, фактор помічників и фактор виконавців. Я да.
Ось це основне. Я вас зрозумів, але зараз начебто наступив на горло власній пісні, погодився повернути Малиновського і навіть Гармаша. Все ж таки, ви вірите, враховуючи те, що наша команда доволі вдало грала з тією командою, з якою нам з Боснією Герцеговиною, чи є в нас шанс обіграти їх там і не ставити себе в скрутне становище? Я думаю, що шанс завжди є. І навіть коли його немає. Навіть коли немає. И всегда есть. И в этой игре действительно это реальный шанс. Во-первых, мы должны знать. Во-первых, мы сильнее этой команды в целом, если у них одна зірка, в нас декілька. Понимаете? Это первое. Второе, что эта игра для нас, ну и она и для них решающая. Но для нас она больше решающая, чем даже для них. Мы дома сразу забили мяч и могли еще увеличить счет. Понимаете? Ну, я думаю, что реально и надежда, она никак не пропала. И очень хотелось бы, чтобы они все отбросили в сторону. Сейчас еще есть... Они когда играют? А вот в листопаде. В листопаде, да? Но время, во всяком случае, еще есть. И провести сбор, и с людьми поговорить, и собрать их всех. И выставить самый лучший состав, и вот эти все недостатки, которые были, их надо учесть все. Ну, я понимаю, что трудно, и причем с командами хорошими мы играем. С Францией мы сыграли. Да мы не програли взагалі нікого. Не програли, понимаете? Але мы ни в кого и не выиграли, да, майже. Ну, ни в кого не выиграли. Ну, таких, как Казахстан, ну... Он, понимаешь, ну, обязаний бути, і ми там попадаємо. А це взагалі наша проблемка була навіть за часів. Я ще хочу вас питати, ось фактор Ярмоленка з точки зору вашого досвіду. Чому людина так розкривається в збірні, при тому не маючи ігрової практики? Це внутрішні лідерські якості? Звісно, я думаю, що Ярмоленко, він самолюбивий чоловік. Він должен доказати. І він хоче. І так і на Європі було, да, так і зараз. Да, і він хоче це доказати. І ти знаєш, це йому вдається. Очень вдається. Він взагалі рішаючі м'ячі позабивав. Везде відкривається. Взагалі ведучий ігрок. Ведучий. Він сильніше виглядить в команді, як лідер. Як ведучий, хотящий, берущий, на себе берущий всі недостатки. Он и керуючий навіть на полі, мені вот здається. Я об этом говорю, что он сильнее всех вот этих наших, даже кто приезжает, хорошие игроки, все, но лидирующее качество у него наибольшее. И ты знаешь, он и добивается этого всего. Еще один фактор, еще одного лидера, как у Шахтарі. Ось я не погоджуюсь, зараз ми переходимо вже до поступово до Шахтаря і Динамо, да, і виступів, да, наших в Єврокубках. Так ось, тут ще є фактор П'ятова. Мені здається, що збірна з П'ятовим і збірна без П'ятова, це також і збірна там зі Степаненко і без Степаненка, це різні команди. І ось тут чи не помиляються ті тренери, які віддають перевагу молодим, але не таким досвідченим футболістам, як Андрій, наш земляк? Ну, 100%. Мені тут нічого возразити. Ну, розумієш, так як зіграв П'ятов в тих іграх, коли вже говорили, що він взагалі вже і ну, сам все, сказав, що пора знімати рукавички, да, вішати. І потім сложилась ситуація, ну, така, що із-за болезні, із-за травми нужно було прийти. А він же ж здорово зіграв. Да такий опыт ніяк не можна в сторону ставити. Це основне. Я думаю, что и сейчас, и еще какое-то время, следующий год чемпионат пятого, может со своим опытом и со своим отношением к футболу, он может еще очень много принести и Шахтеру пользы, и сборной тоже. Понимаете? Про збірну поговорили, а про її подальшу долю вже будемо говорити після того, як ці матчі закінчаться, адже потім ще все не закінчиться для збірної, ви це розумієте. Да. Для збірної ще потрібно буде виграти дві гри на виїзді. Да. Але це буде потім. Да. Зараз у нас головне це ось цей матч. Це ми поговорили. А тепер переходимо до Динамо і Шахтаря. Раз ми вже заговорили про Шахтар, ось я... Ну, не розумію, чому зараз оця перебудова Шахтаря відбувається так
ну, різко, і вона, і, ну, було багато сказано, але поки що я не бачу цієї перебудови і не бачу тренера майбутнього, того ж Дедзербі. І ось він знову ставить п'ятого, він знову там намагається грати без Степаненка, да? І отримує повну там. Ви бачите в цьому фахівці, ну, те, що про нього говорили? Сразу воспринято это было очень, ну, с новшествами такими, и оно воспринято было с таким энтузиазмом, что вот не боится, вот дает, молодежи внимание дает. Но давно у нас в украинском футболе, я считаю, это не худший вариант был, что всегда тренерам говорили, если победный состав, не меняем. Если выиграли игру, на следующую игру тот же состав, если все здоровы, ставим тот же состав. То есть этим надо дорожить составом всем. Да, надо подпускать молодых там и вовремя их ставить, находить пути, но не использовать таких опытных игроков и любого в Украине спросить любого человека насчет Степаненко. Все говорят, что без него вообще нет опорного полузащитника, лучше него, да? И чтобы его в ответственной игре не ставить, по каким позициям, я не понимаю. Ну, він начебто не дає руху тим атакувальним діям, які вимагає тренер. Та какие же там рухи, если он наоборот дает, сколько он хороших, редко, но насколько метко он дает передачи, выводит, выбрасывает вперед. И было время в чемпионате Украины, он даже и голы забивал сам, Степаненко. И вдруг нет. Да, они быстро шустрят это передачами, туда-сюда, туда-сюда, снова туда. Он не такой шустрый игрок в этом, но он же выполняет свою роль. Свою. Это... Он... Чому у Каштру виходило з цим Реалом, да. А у Дедзербі не вийшло? Ну, посмотрим. Може бути, це временна ситуація. Я все-таки надіюсь на те, що, не знаю, з цим у Каштру були ігри, да, теж, і хороші, і плохі, але я не должен сказати, що він... В чемпіонаті вони провалили сильно в прошлому году. Ну, він двічі обіграв Реал, він не програв Інтер. Дважды обіграти Реал, дома і на виїзді. При якій ігрі тоді, як вони грали? Ну, закрито. Легко, так. Да. І мені кажеться, що все-таки... от мені більше подобається Луческу. От як він ставить молодіж. От він підібрав, він всіх... Сначала взял, свел, посмотрел, разобрался с каждым, кого-то похвалил, кого-то погладил, кого-то взял, за это, прижал к себе. А потом понемножку того отсеял, того отсеял. И те, кто проявили и дали ему возможность, доказали своей игрой, что они способны на что-то, он начал на них еще больше надеяться и давать им практику и все. Вот здесь он показал, вот он вывел... центральных защитников каких хороших в киевском «Динамо». Забарного и сироту. Сколько он супряги дает возможности. Даже говорят уже анекдоты, что на него кто-то, ну, давит, чтобы показать этого супрягу, чтобы, может быть, продать его куда-то, если он где-то проявит себя. Он ему дает. Дает возможность. Докажи. Ну, дает же возможность. И смотря в каких играх. И когда... И если нет, он сразу заменяет его. Он вывел. А вот здесь в Шахтере, мне кажется, что все-таки сильно много у них сделано на думая, в чемпионате они выглядят, конечно, агрессивно и очень такими быстрыми. Скорость в футболі – це все. Технічна скорость, исполнение скорости. Ну, в чемпіонаті вони видали, скажімо так, одну гру більш-менш, та й все. Да. А все інше, навіть ось у Ворсклу вони не переграли за усіма статтями. Розумієте? Тому я десь з вами погоджуюсь з тим, що не можна ось так різко все змінювати і переходити з однієї... І я согласен. З однієї... Ну, опять же, розумієш, от у нього видіння того,
Запада, європейський уровень. Ну і там те, може... що в складі 9 гравців, ну ми ж з вами розуміємо, що якщо це іноземець, він повинен бути там на голову сильніший. Так. У нас їх 9 виходить, 9, а і на відміну від київського «Динамо», я зараз не стаю ні на чий бік, тому що київське «Динамо» теж виглядало проти «Барселони», на що ми сподівалися. Чому? От чому, на вашу думку, Луческу сам дав відповідь, ви як вважаєте, чому у киян не вийшло? Ну, понимаєш, мені кажется, що все-таки у Луческа він ставить таку тактику для Києва, терпение на поле и забить первый мяч, забить как можно быстрее. Если ему удается это дело, у них игра получается. Они как-то... Если не получают, не забивают, а наоборот еще им забивают, то у них катастрофа. Ну, ще б, є така в Єврокубках у нього витримка, коли дотриматися, а потім додати в кінці, як було з Бенфікою. Да, да. Могли, я думаю, що могли... Скажіть, ви в кого бачите більше шансів все ж таки здобути очки, навіть вже не вийти там ви? У київського «Динамо» чи в «Шахтаря» в євросезоні в цьому? Вражаючи на те, що залишилося. Чи здатен «Шахтар» «Шериф» здолати? Я думаю, що у «Шахтаря» більше шансів вийти. У нього група ета і «Шериф». О, «Шериф» зробив таку... Ну, прямо поднял на ноги весь футбольный мир, понимаешь, особенно в начале. Обыграть «Шахтер» и сразу «Реал». Тобто того была уже стеля. Конечно, две такие игры. И, конечно, теперь они принимают «Шериф» и «Шахтер», то они могут набрать больше, чем киевская «Динамо». У Киева очень, на мой взгляд, группа сама посильнее, чем та. І набрати їм, ну... І зараз, говорячи словами Луческу, потрібна потрійна агресія, так? Так. Да. Що, це вже не чемпіонат України, він... Звісно, тут треба би... І я не знаю, по яким... Каким... Треба бути внутрі команди, щоб знати обстановку, чувствувати, или хоча б поблизості з команди. Так на розстоянні трудно. Ну, от... Депену этого оставляют и продолжают с ним контракт. А Родригеса это, да, или Родригеса? Джерсона продали. Да. Але Депена гарний в колективі. А той розкладає колектив. Я знаю. Він не дисциплінірований, він гуляючий такий, любить. Но він грає віддільні ігри. Причому до Луческо він себе явно так не проявляв. Как... Ну, якщо вже Луческо вирішив, що йому такий гравець не потрібен, то це... Да. То це... Но, а все ж таки, в спорі в чемпіонаті, ну давайте скажемо, хто стане зимовим чемпіоном ось в цій гонці, кияни чи Шахтар? Хто менше втратить, на вашу думку? От в тих іграх ми повертаємося, хто набере більше очков, то я все-таки думаю, що Шахтер більше набере. В Єврокубках? В Єврокубках. А от зимній от этот етап, весь перший круг, так сказати, обирати Динамо повинно вийти на перше місце і бути на першому місці і обійти Шахтер. По дисципліні, по ігрі, по структурі, по опиту Луческо і по цим ігрокам. От, мені здається, що все-таки у «Динамо» дуже хороший зараз колектив такий створився. Благодаря і тренеру, і взаємоотношенням, і, можна сказати, і Суркісу. Та одного Армоша реанімував. Да, реанімувати. Это правильно. На позиції форварда. Ну сколько его удаляли, сколько к нему претензий было за его поведение, за все. И кроме того, и за игру тоже. И как он сейчас? В запас, не выходит в основном составе, но выходит, делает так, замену. Він нападника грає. Один-два мяча. Юрій Іванович, він грає форварда. І ну це міг тільки Луческу виграти. Да. А бачите, в Шахтарі зараз проблема, остро стоїть проблема центрального нападника. Хоча вона і в киян стоїть. Да, стоїть. Вона, ну... Начебто взяли Трауре, зламався, але ж у вас були можливості, мабуть, і когось ще взяти. Якщо ну, звісно. Вони підсилилися, наче, а нема нападника. Нема. Зараз. І це дуже при їх стилі гри ще.
крайні острі, Соломоне, може що угодно. А й Петріньо, і Додон, те зараз усі. Все можуть зробити, але от там точку хто повинен поставити. Страйкер, завершальщий. Завершальщий. Нету, нет такого чоловіка в Шахтері, звісно. І в Динамо теж це місце больне дуже. І на завершення тепер про нас. І в Шахтері, і в Шахтері ще два центральні защитники. Він крутить, вертить, міняє. Ну, він знайшов, він привів з собою Марлона, а потім шукає йому то-то. Да, що-то ж іщить, але не виходить. Задні, це проблема. Якщо у Киян все стабільно, так. Не на височайшому рівні, але стабільно, так, знаєш, уверенно, більш-менш. То в Шахтері є проблеми. І в цьому у Киян переваги в чемпіонаті, так. Я вас зрозумів. Так. І тоді наостанок. Що, на вашу думку, відбувається в Інгульці? І в чому сила нинішньої Олександрії? Тому що виглядає доволі-доволі потужно. Я в Олександрії, я від такого хорошого, восторженого шока прямо. Коли ушел Сарам, ушли ігроки, ті ведучі, по суті. Ну, крім Ковальця, этого... Ну, Ковалець, Мирошниченко, Третьяков залишилися. Но это ж Дубра, 3-4. Дубра. Да. А такі, як вратар, всі розвідники, всі походили, да, так, так. І тренер ушов. І не тільки тренер, весь тренерський состав. Казалось, це не тільки, по всій Україні говорили, що Олександрії, все, так, закончилось. І він на виїзді поле, ремонтує стадіон, він на виїзді перші 4 ігри грає. Шість. Шесть ір на виїзді, починать так состав, этот, сезон. І крім того, з ким грає? З Динамо, з Зорьою, з Шахтером, Динамо. І починать, і на виїзді. І він набирає очки, розумієш, і ігру показує хорошу. А головне, хороше те, що ми говорили, фізичної підготовки. Ті устають збірники, ті вже тяжко, тяжело дають. Олександрії не тяжело. Головно пресингують. Основною... Не только прессинг сам делают, а и контрпрессинг. Только потеряют, тут же могут забрать мяч. И всей командой атакуют. И все... Нельзя сказать, что они сверхтехнические какие-то комбинации разыгрывают. Но за счет мощности, за счет агрессии, силы, самоотдачи, они убиваются на поле. И хватает и времени, и все. И вот, пожалуйста. Трохи не фартит. Набирают очки. Да, не фартит, понимаешь. То есть Динамо на последней минуте 11 получили. Потом... Програли в Орсклі, не пограють. Втратили там на останніх секундах і ще й втратили головного ігроков, свого зірку. Свою Ковальця, да, очень. Он, конечно, вел игру. Это как в Кировограде был Косенкин Юра, я так себе прикидываю. Так вот это Ковалец. Он ведет игру, он знает. Через него вся игра идет. И атакующая, и защитная, и разыгрывающая. И он, главное, сам не сильно много забивает, но он всего... Даже не в первой подаче, а со второй, даже с третьей. От него начинается и забивается гол. Але зараз ставка на рибалку буде, рибалка. На його досвід. Да, он должен, он опытный игрок, и он как раз на этой центре линии должен, ну, спасти ситуацию, я так сказать. Не Але на Олександрію ви дивитесь навіть в перспективний єврокубковий майбутнє. Да, очень, они могут пробиться, они ж таких лидеров, а еще ж играть им сколько, понимаешь? Я думаю, что они с такой игрой, как они сейчас играют, если они удержатся. И дай Бог, чтобы вернулись. И, ну, сложно сказать, вот Испания, Италия, вернее, покажет, Ковальца там на операцию, туда повезли. А що б ви порадили Сергію Лавриненко? Сергію Дмитровичу, він дуже серйозно відноситься, він вкладає багато, вкладає в цю команду багато. Ну і от ці перипетії, вони повлияли отрицательно, помимо його волі. Во-первых, вони пропустили тур, да, із-за болезни Руха. А їм же, якщо б раніше сказали, вони б знайшли якусь контрольну ігру. С кем-нибудь провести игру. Ну, ритм этот выдержать надо. Это особенно. 20 матчей они не играли. Ну.
Как же так может быть? И вот он готовится, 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 а ему говорят, игры не будет. И он снова готовится к другой уже игре. И это все внесло такой распорядок. И нет такого везения, и нет игроков. Они потеряли ведущего игрока, центрального нападающего, который ушел. Сичинаву. Вся команда делала всю черновую работу и давали все на Сичинава. Сичинава цеплялся за каждый мяч, находил эти мячи и забивал голы. Забивал, а если не забивал, остроту создавал, огромную остроту. Але вони ще декілька гравців втратили, а ці, що прийшли, вважаються, не дають тої цілісності, що було. Цілісності, от той цілісності для команди, от правильно, цілісності для команди. Так вони всі вроді все роблять у себе в обороні, там в середині поля. Ну нічого, остроти нету, вискочити не можуть, нічого. І в цій грі, що 4-0, вони, ну, звісно, обідно, досадно прямо. При нинішній структурі прем'єр-ліги, коли дві команди вилітають, а дві грають перехідні, важко буде Інгульцю? Очень важко. Я скажу, що йому з другої сторони, от ці ігри внутрі, там же було три команди по 6 і одна 4, да? І любая команда 6 выигрывая игру, уже 9, они обходят Ингульца. И я так и говорил, что если Ингулец сыграет неважно с Харьковом 19-25, да, то он неважно сыграет, а не 4-0, то если бы там выиграли кто-то, выиграл игру, и сейчас получилось, они ничью играют, три команды по 7, одна 4. От зараз не знаю, як грає. Ну там така щільність таблиці, що там один тур вони міняють. Ну, якщо вони не поправлять ситуацію в ближайші два тури, а нас усугублять цю ситуацію, допустимо, Інгулець, то вони будуть боротися за виживання 100%. І тоді все потрібно сконцентруватися на міжсезоні, на підсилення. Так, на підсилення, звісно. Если они должны сейчас игру какую-то вырвать с этой ямы и психологически выйти отсюда, понимаешь, он относится хорошо. Я уверен, я знаю Сергея Дмитриевича, он может и тренировки хорошо провести, и подготовить команду может. Но ему нужен инструментарий, игроки нужные, какие есть, понимаешь. Нужно, чтобы, я знаю, тяжело ему, тяжело, очень будет. А взагалі, останнє вже питання на сьогодні, як взагалі вам цей сезон прем'єр-ліги? Я думаю, що очень неравні команди по силам, і вони турнірну таблицю как-то создають. От до 10-го місця одні, там борються всі нормальні команди. І після 10-го, от ці 6 команд, совсем по классу уступают и нет. Вот тот сезон, когда мы были разделены группами, да, и играли, он интереснее был. Ну що ж, друзі, наш сьогоднішній час в ефірі добігає свого завершення. Ми сьогодні поговорили з вами про перемоги, про проблеми, про результати, які надихають. Ну а прощаючись, як завжди, я бажаю вам любити спорт в усіх його проявах, займатися спортом, вірити у власні сили і бути здоровими. До нових спортивних зустрічей!